За кожним падінням стоїть провидіння. І ми підведемося опісля падіння. Усе відбудується, все відболить. Настане наш день і прийде наша мить. За кожним падінням стоїть Воскресіння. І ми підведемося з чистим сумлінням. А люди у світі здивуються знов. Якщо це падіння, то тільки в любов. Дуже приємно сьогодні бачити на заході жінку, яка вміє творити свої вироби ручної роботи з серцем, з душею, пані Ксенія, яка готує і передає частинку серця, частинку своєї душі. І я впевнена, що кожна жінка, яка готує, малює, в'яже, плете, вишиває, готує сніданок дітям щоранку, так? Вона творить оберіг. Вона будує навколо себе фортецю. Вона захищає свій дім. Я дарую вам сьогодні поезію «Оберіг». Нехай захищає і оберігає кожного з вас. Світи оберіг. Звідусіль укріпляй моє серце. Хай світло твоє життєдайне у душу налється. Нецінний метел, не метеорит з атаками, лиш глини херсонської шмат, що ожив під руками. Лиш клаптик від серця і сонця, від слив і лиманів, від пива і тараньки, таврійських степів і баштанів, від пляжу, бичків, від креветки і Азовського моря, від стиглих садів, абрикосів і ранків у зорях, від школи уранці, лінійки, дзвінків і уроків, заклеєних скотчем чобіт і незроблених кроків, від чистих дитячих надій, що крізь роки ожили. Веди мене, мій оберіг, надавай мені крила. Болить. Болить Полтава і Запоріжжя, Золотоверхий Київ, так болить. Нема маєтків, ані збіжжя, і Каховка не вщухає ні на мить. Чому? Чому не глушить біль утома? І не рятують друзі, і вино. Прошу, верніть мене додому. Не бути там раніше, все одно. Куди зникають магістралі? Чом не проводить жоден провідник? Щодень я в домі буду далі. Бо, бачте, голос совісті не зник. Не зник. І він не зникне ні на йоту. І досі не вщухає ні на мить. Болить Полтава і Запоріжжя, і Золотоверхий Київ, так болить. Дороги ви для мене,
найтепліші спогади нашого дитинства, нашої юності, наших років шкільних. Як би не було і що би не траплялося, ми не можемо втримати сльозу, і нехай вона буде. Нехай буде ось ця тепла згадка про часи, які лишилися в наших серцях, але будуть інші. Будуть моменти повернення, будуть моменти нової реальності, які відбуваються з нами і роблять нас сильнішими, яскравішими, витривалішими, які дають нам новий досвід. Говорячи про міста, з яких ми приїхали, хотілося б сказати, що я достатньо часто подорожувала цього року. І яке це велике щастя. Незалежно від того, в якому куточку світу ти опиняєшся, ти чуєш українську мову. Вчора я мала щастя слухати один достатньо цікавий ефір Українського кризового медіа-центру і звернула увагу на таку особливість. Коли людина старається опанувати українську, по-перше, це дуже трепетно. Ти бачиш, наскільки питомим є українське слово, наскільки доброзичливо сприймає аудиторія людей, для яких ця мова не є рідною, але вона торкається їхніх сердець. І коли тебе питають, а як реагують люди з інших країн, коли ти без перекладу читаєш українською, я дуже щаслива сказати, вони емоційно і світло реагують, вони посміхаються. У Стамбулі, у Вроцлаві, у Каунасі, у Вільнюсі звучала цьогоріч українська поезія. І були люди, які абсолютно не знали, про що йдеться. Їм в декількох словах, звичайно, перекладалася тематика загальна, так? Але вони сиділи, слухали як музику. Наскільки красиво звучить українська рима, наскільки мелодійною є наша мова. Знаєте, одна справа, коли ти читаєш це зі шкільного підручника, а інша справа, коли ти розумієш, що це дійсно так, це правда. Люди, які абсолютно не обізнані з українською мовою, слухають її просто тому, що вона гарно звучить. Просто тому, що їм приємно відчувати звучання цієї мови. Тому наступний вірш, який зараз буде звучати, він буде торкатися тематики українського слова, української мови. Українське питоме слово. Ти далеко від решти слів. Ти палаюче, кольорове, ти таке, що не вбачив слів. Заховай українське слово, заховай в глибині сердець. Жодних натяків, чи розмови, чи питання на сам кінець. Заховай і показуй чисто. Хай не змиє ніколи світ. Українське п'янке намисто. Кольоровий, душевний слід. Посмішками чарую, викинувши слова. Мрія мене рятує. Мрія в мені жива. Хоч і штормить, лютує, дух мій не у броні. Мрія мене рятує. Мрія живе в мені. Папороть моя, гірка і непрохана, чом ти приросла між згадками скронею? Чом зронила цвіт так швидко під пальцями? Чом розтанула так швидко між танцями? Папороть моя, легка, ніби дотиком, будь мені така, без болю, без докору, будь мені така. Я не скористаюся. Просто у рядках без сліз обіймаюся. Папороть моя не меркне руїною, на єдину мить зблищі Україною. Там мій родовід,
мій рід, мої корені. Папороть моя, зійди мені зорями. Дім – ти. Дім – місце, де назавжди ти – це ти. Його на мапі можна не знайти. Не вкаже компас чи дороговказ, тому в житті блукаєм раз у раз. Дім – запах. Дім – це дотик рідних рук. Відлуння сну, крик, шепіт, слово, звук. Дім – кожен погляд, оберт голови. Дім – відчуття, хоч як це не назви. Без сталих міст, адрес, шляхів, країн. Для мене дім однісінький один. Саму себе в нім можна віднайти. Дім – ти. Дім – місце, де назавжди ти – це ти. День кави. Для того, щоб трішки, Міжнародний день кави, для того, щоб трішки прибрати ось цю патетику, не можу я сьогодні не читати про Україну, не можу я сьогодні не читати про дім. Трішки розбавлю наш настрій і нагадаю, що в нас сьогодні ще є частування, в нас сьогодні ще є спілкування, в нас сьогодні легка невимушена бесіда, яка буде перемежатися, як я сказала, як гаптуванням, як оздобленням красивими музичними експромтами, красивими піснями. Я сподіваюся, що і гості можуть щось цікаве нам організувати, бо є у нас тут декілька гостей, які могли б вас здивувати приємно. А поки що підніму вам трішки настрій і прочитаю гумористичний вірш, бо сьогодні маємо Міжнародний день кави. Кава буває такою різною. Можна на таці із сиром нарізаним. Можна в метро у горнятку із пластику. Можна з лікером і трішки фантастики. Можна у чашці та з молоком. Можна у барі навпіл з коньяком. Можна рістретто, рогалик і преса. Можна мовчання і на денці еспресо. Можна кафе, капучино, побачення. Можна маккофі і зустріч без значення. Можна флет-вайт, день почати крилато. Можна сієсту, проте зафагато. Можна дівчатка, плітки, кава-латте. Можна і беліс додати на свято. Тема, однак, залишилась наскрізною. Кава буває смачною і різною, що не оцінить ніхто аби як, доки самі не скуштують на смак. Раптом смакує не кава, а чай, там ситуація схожа, та й край. Ну, оскільки в нас сьогодні є і чай, і кава, і решта, все ж таки хочеться нагадати, що після того, як будемо дегустувати і чай, і каву, і щось до кави, буде в нас все ж таки спілкування. А книжка моя зветься «Меандри», то вона все ж таки про любов. Тому каву випили і поговоримо, прості Господі, про неї, про любов поговоримо, звісно. Я не знаю, Достото, чи питимеш каву, чи чай, чи порадує келих вина, а чи склянка води. Я не знаю нічого, і все достеменно цікаво. Я не знаю зі мною слова, і співзвуччя, і звуки в ряди. Я не знаю, що вранці їси, яку музику любиш, що лякало в дитинстві, куди приведуть тебе сни. Я не знаю. Я ранку і ніжності, квітнуча суміш. Я не знаю про осінь. Я прагну дощів і весни. Я не знаю насправді, хто ти, де ти є, що ти, як і до чого, чи ти сон, чи ти мрія, чи скрипка напнула струну.
Та я знаю одне. Я всім серцем зверталась до Бога. Я іще мілина, але Бог мені дасть глибину. Колись моя збірка називалася «Конкістадора». Вона вийшла минулого року. Був нещодавно в Києві відбулося її друге видання, вийшов другий наклад. І мене питали, а чому, власне, виникла ця ідея назвати книжку «Конкістадора», це попередня книга. Адже конкістадори – це пірати, завойовники, ті, хто території нові намагалися віднайти та завоювати якимось чином. Пірати, скажімо так. Чому ти обрала цей термін? Всі ми певною мірою є конкістадори нині. Тільки хтось завойовував території. А ми ніби на якійсь чудернацькій реабілітації після травми відновлюємося крок за кроком. Вчимо нову мову, хоч це подекуди і складно. Спілкуємося з незнайомими людьми, з іншим менталітетом, з іншою культурою. Це так само нелегко. І це не виглядає як ілюстрація з голлівудського серіалу. Є плюси, є мінуси. Це важко знаходити мову з людьми з інших культур, бо це іноді видається іншою галактикою, я розумію. Ми скучаємо за домом і намагаємося культуру своєї країни нести в ті країни, де ми спілкуємося з іншими людьми. Ми вчимося радіти і не зраджувати собі, розуміючи, що вдома немає великих приводів для радості, але життя триває. І ми крок за кроком завойовуємо це життя п'ять за п'ятдю, міліметр за міліметром, намагаючись знову навчитися, як маленька дитина, ходити, говорити, пізнавати світ. І дуже хочеться, щоб це слово не було у вас в негативній конотації. Будьте відкривачем. Будьте дослідником, який вчиться новому легко, як дитина. Далеко не з першої спроби, але воно вдається. Я знаю зі свого досвіду фіаско, вони завжди болючі. Але це не привід опускати руки. Власне, збірка з'явилася як привід великої радості. Якщо 2 роки тому з певних причин особистих життя додало достатньо приводів для болю, все в нашому житті циклічно. І після великого болю небеса посилають велику радість. Не скажу, що це буває легко, але тим приємніші моменти цієї радості. Тож будьте як мала дитина, яка досліджує світ. Вчора була у Берліні. Завтра лечу у Париж. В слухавці чутно і нині. Конкістадора, простиш? Можеш ти бути несильним, стриманим, неговірким, тільки нема, я так вірю, й краплі підлоти у тим. Я наливаю шампані в хвилі твому кораблю. І неважливо, що далі. В думці я не розлюблю. Наливаємо шампань. Щаслива жінка дякує за сяйво, що в ній протуберанцями цвіте. Таке яскраве, ну ж бо, помічаймо. Жовтогаряче, винне, золоте, аквамаринне, яблучне, бускове, жасмінно-пінне, бірюза й кармін. Невпинне, незгасиме, надчудове це сяйво серця, без кінця й причин. Щаслива жінка світиться незгасно, далекі їй і заздрощі, і брехня, і домисли, і бруд. І персона, власна, не потребує шоу навмання. Загальний кпин не розрізає простір, як адресат ще з дерева не зліз. Щаслива жінка поцілує просто того,
хто до небес її возніс. Цілуйте тих, хто відносить вас до небес. Спілкуючись із приємними людьми, знаходьте завжди хвилинку для того, щоб поцікавитись, що нового у тих, кого давно не бачили. Знайдіть хвилинку і напишіть друзям, з якими хотілося зустрітися. Хоча б декілька хвилин на день приділіть спілкуванню з дорогими вам людьми. Повірте, новини себе прекрасно прочитають самі. Новина проскролиться, стрічка новин проскролиться, реклама мине і не забудеться чи не згадається. А людське спілкування, а щирість дружби – це пріоритет, який лишиться з вами на багато-багато років після цієї нашої зустрічі. Згадайте, будь ласка, що оці повторювальні орнаменти, які є тематикою нової збірки, це нескінченність нашої любові, нескінченність нашого вміння шукати в житті хороше, нескінченність пробачати, нескінченність вміти дарувати людям хороші моменти. Так іноді трапляється, і я думаю, буде правильно про це сказати зараз, що життя ніби розводить нас з дорогими нам людьми. Іноді причиною тому є відстань, іноді час. Іноді ось ці кайдани гордості і непорозуміння, які самі собі придумують люди для того, щоб дистанціюватися і не вважати в собі якихось причин для духовного зросту. Є велика радість, коли друзі повертаються до тебе. Давайте будемо трішки мудріші до тих, хто чомусь відійшов від спілкування з нами. Адже світло, яке ми мали на перетині з тією чи іншою людиною, воно нікуди не зникає, воно нікуди не дівається. І як би далеко не розводило нас життя, давайте не забувати слова Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш про це чи ні? І з кожним злослів'ям у мудрість вбираюсь. Від кожного жала в любов огортаюсь. Бажаєте зникнуть мені у навітах? Вважайте, що зичите многое літа. Чекаєте, щоб я навіки пропала? Такого не буде, і повік не бувало. На кожну петицію і заборону хай ангел-хранитель надасть охорону. Ми зможемо все. Тож себе опануйте. І далі святкуйте. І далі віншуйте. Війна. Така відразу в світі не окличе. Обізнана, підступна, не дурна. Війна проникла тихо між шпаринок, втулилася якусь між крапельок і свій кривавий почала зажинок. І почала свій ядерний урок. Війна казала про любов до ближніх, прикрилася цитатами митців, співала пісеньки для зарубіжжя, і хтось таки повірив і пригрів. Сказав, мовляв, все люди, так буває. Пробачте цю житійську круговерть. А далі ранок, вибухи лунають, ракети, зрада, кровотеча, смерть. Війна живе в шовках і палісандрі. Війна зжирає кожен день за 3. І тільки совість. Дівчинка Касандра щоранку просить: світе, побери. Будемо говорити про класичні сюжети сьогодні. І хотілося б згадати тему, до якої сьогодні ще будемо повертатися, про мотив відкриття. Ми говорили
спочатку про уроки історії. Я думаю, що кожен із вас згадував історію середньовіччя, епоху великих відкриттів. Я свого часу дуже любила саме ось цей період історії середньовіччя, завоювань, реконкісти, віднайдення нових світів, відкриття нових материків, нових земель. Ми до цього ще обов'язково повернемось сьогодні. Прочитаю поезію, яка близька всім нам, як першопрохідцям, як піонерам, певною мірою в хорошому контексті. Так? Америка, яку відкрила я. Ти стала зовсім іншим континентом. Туман тебе горне навмання, сховавши надважливі компоненти. Америко, незвідані шляхи, колонії без імені і без ліку, туман огорне ганки і дахи, занурить у небачення повіки. Себе не зможе правда донести. На мапах образ сірий і розмитий. Америко, прости, що Трампу довелось тебе відкрити. Зачарованість. Бачу в крижинах сливовою, непохитно стійкою, до герцю готовою. А я просто зелена, п'янка й соковита. В мені соки землі, різнотрав'я і квіти. Підійматися важко крізь тиск забуття. Я зелена, мов жито, що живить життя. Зачарованість. Давить потужно, мов плити, та дола діамант, карнеоли, граніти. І в реаліях долі гартуюсь, мов сталь, недосяжна, віднайдена ніби грааль. І всміхнеться реальність мені, мов дитя. Я зелена, як жито, що живить життя. Зачарованість. Манить в солодкості болю, а лікується біль лиш добром і любов'ю, що в скарбниці у вічності, як малахіти, спонукають прокинутись, учать творити. І хоч хто би хотів стерти це без пуття, ми зелені, мов жито, ми живем життя. Інтрига, оплески, шановні!
Не будемо відкривати всі карти. Да. Карти, певно, явно відкривати всі не будемо. Але зауважимо, що так. Це була дуже цікава спроба переосмислення класики. І я думаю, що вона вам сподобалась. Ми щось вам мовою класика та нашептали. Хай обставини часом не там і не ті. Вітер в душі вплітає нитки золоті. Ви прийшли, щоб бути у мене в житті. Я прийшла, щоб бути у вас у житті. Нехай наше спілкування завжди буде таким легким, невимушеним, щирим, як ось ця інтерпретація класичного сюжету Моцарта. Не боятися експериментувати, не боятися гратися з життям, не грати, гратися. Сприймати життя як унікальну гру. Пам'ятаєте, один з улюблених фільмів, особисто моїх, не знаю, чи любите ви чи ні, «Форест Гамп», де головний герой розповідав, що життя – це велика коробка з шоколадними цукерками з різною начинкою. Ти відкриваєш і ніколи не знаєш, що тобі там всередині, власне кажучи, випаде. Коли я складала збірку, яка друкується нині в Києві, я ризикнула і зробила це там, тому що дуже важливо допомогти видавництвам твоєї землі. Мені дуже приємно, що вже не одну збірку мені допомагає видати наша Аллочка, яка тут. Аллочка, ти десь тут є? Якщо ні, то Алла Ніта дуже багато цікавих, красивих макетів робить. Ми з нею співпрацюємо не один рік. Я сподіваюся, ця співпраця буде плідною і надалі. Вона мені свого часу сказала дуже таку важливу річ, яка мені запам'яталася ще з першої збірки, яка виходила в Барселоні, яка, в принципі, і започаткувала далекого 2023 року. Цей цикл літературних вечорів. Мені сказала, ніколи не забувай, наскільки важливо бути собою. Форест Гамп теж ніколи не забував, наскільки важливо бути собою. Він не боявся знаходити в цьому житті момент для куражу, момент для вміння бути дитиною. І знаєте, коли я в Києві минулоріч влаштовувала достатньо великий літературний вечір, він був теплий, він був цікавий, він був одіозним певною мірою, так? Знаєте, чого я більш за все хотіла? Я дуже хотіла повернутися в Барселону і нову збірку прочитати саме тут. Тому що люди, які емоційно реагують, емоційно сприймають твої вірші, це одне. А коли тебе зустрічають друзі, а коли ці друзі стають родиною, а коли ти дивишся в очі кожному, хто є в залі, і тут же ж немає сторонніх очей, то це ще забере приємно. Пані Ксенія в нас займається речима ручної роботи, вона займається ляльками. Мистецтво української мотанки, мистецтво виготовлення української ляльки – це дуже сакрально, дуже важливо. І не випадково ми зараз бачимо все більше, дедалі більше цього мотиву, чи то аксесуари, чи то малюнки, чи то декорації в Європі. Так? Як ми бачимо, наприклад, Меніни в Мадриді, як ми бачимо Азулейхо в країнах Португалії, так в Португалії. Так само ми бачимо цей момент ляльки-мотанки по всьому світу. Давайте ми зараз з вами трішки поворожимо тільки про добре. І загорнемо у таку віртуальну мотанку свою любов до рідного дому, свою любов до рідної землі, свою віру в те, що зрештою все буде добре. Загорну у мотанку тепле серце. Гілочку лаванди у ній залишу. Свічкою горить. Хай тепло несеться. Згадую про щастя, бо любить тишу. Ну то що, зламались мої підбори? Я вдягну на ноги зіркові мешти. Я прийду крізь докори й поговори. Легко, як не вміла би жодна зрешти. Крізь дощі
спрости, і блискавичні потім. Крізь цейтнот весни і непевність літа я прийду, а сльози проплачу згодом, поки замість сліз бачать тільки квіти. Я пройду повз фальш, лицемірство, злобу, повз пихатість, гнів і зарозумілість. Тільки був би ранок на завтра добрий. Тільки в цьому б ранку порозумітись. Давайте розумітися. А я забирала твій біль на себе, зустрічаючи сонце у раннім небі. І серце боліло, і серце стискалося. Історія тільки розпочиналася. Була наодинці з собою і світом, а ранок так пахнув зеленим літом. На мить роз'єдналася і під'єдналася. Історія тільки розпочиналася. Набралася світла на повні груди. Я сяяти буду понад усюди, щоб через роки нам колись згадалося. Історія тільки розпочиналася. Схрестимо пальці за її щасливе продовження. Бігти містом нічним, крізь тумани, вітри, ліхтарі. Вкров стирати підошви, ревіти, лягти, підніматись, засинати о 2:00, щоб знову прокинутись в 3. Зустрічати світанок і ніби дитина сміятись. Бути завжди присутньою в 1000 справ і подій. Допіватися успіху, брати бар'єри і планки і нікому про першу із мрій тільки диму і тиші, і рубіновим променям ранку. Розуміти, і ще не почавши, що будеш кінець, що відсутній фактаж, і колись стане боляче й гірко. Попри все, оживай, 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 королево сердець! Побажай добрий ранок і знай, що допишеться збірка. Для того, щоб ділитися з людьми добром, для того, щоб говорити людям хороші речі, час від часу не вистачає людям слів. І ми починаємо малювати. Я зараз прочитаю одну з поезій, де я хотіла намалювати образ. А потім, після ще одного невеличкого уривку книги Еврідіка, яка прозвучить після цієї поезії, ми спробуємо разом намалювати вам картину і знов-таки повернути до звучання красивої, класичної пісні на всі часи. Отже, про малюнки. На полотні малюватиму душу. Хрестик за хрестиком, мрія до мрії. Голуба й сокола, мальву і ружу хай захистить, збереже і зігріє. На полотні обніматиму серцем, кожним орнаментом і візерунком. Хай воно палко і радісно б'ється, інших не треба мені подарунків. На полотні лише чорне й багряне. Це переплетення ночі й світанку. Час на красу неодмінно настане. Світ одягне іще лиш вишиванку.
І серце ридало, боліло і нило. У келиху к'янті свіча догорає. І десь інше серце сумує, чекає. І линуть слова в своїм сенсі безмежні. А ми у мовчанні своїм незалежні. Ця ніч найтемніша і не перестає. І легше нікому чомусь не стає. А Бог, як редактор, за хвилю до ранку ніяк не натисне іконку світанку. І поки ще темно, чорнильна пітьма. І поки ще темно, і світла нема. І півень не скрикне, його ще не чую. Ця ніч не темніше, я ще домалюю. Кожен із нас творець. Творець власного досвіду, власних емоцій, власного життя. Кожен із нас вкладає дуже багато для того, щоб до мрії своєї, попри обставини, повернутись. Ви спитаєте мене, про що, власне, Еврідіка? Фабулу я в декількох словах зараз вам розкрию. Хто така Еврідіка, ви вже зрозуміли. Це героїня, яку намагалося кохання вивести з безодні відчаю. Після болю, після гіркоти втрати, після моменту, коли розумієш, що життя втратило всі світлі відтінки і напівтони, коли здається, що лишаєшся напризволяще зі своїми печалями, у двері може постукати надія. І не виключено, що в надії буде цілком людське ім'я і людська подоба. Не виключено, що надія запропонує тобі новий шлях. І цей виклик буде вартий того, щоб його прийняти. Коли я писала останні розділи книги, так трапилося, що життя поставило перед певним вибором. Ризикнути і спробувати йти до мрії, ще заздалегідь розуміючи, що шанс отримати бажане є примарним, навіть не пробувати. Я дуже щаслива, що тогоріч я дала своїй ліричній героїні і собі шанс спробувати, як би воно могло бути через багато років здійснити свою мрію. Знаєте, ми з вами тут всі ніби дорослі люди і розуміємо, як живе наш світ. Є певні закони, які не ми з вами придумували, але кожен із нас є певною мірою Дон Кіхот, який намагається боротися з млинами, розуміючи, що вони є вітряні, але все ж таки з ними боремось. Як і моя лірична героїня, дуже щаслива, що я дала собі шанс спробувати через багато років здійснити свою мрію. Як авторка книги, я дуже щаслива, що завдяки обставинам життя я нині тут з вами. Значить, доля визначила, що це мій шлях. Тростина, вона гнеться, але вона ніколи не ламається. Які б перешкоди не ставали у нас з вами на шляху, давайте ніколи не губити фарби. Наша цінність не стає меншою, навіть коли життя ламає одне за одним всі крихкі щаблі твого існування. Ми не стаємо гіршими, ми не стаємо меншими, ми не стаємо слабшими. Ми розправляємо крила і вчимося радіти. Ми вкотре даємо шанс цьому світові, навіть поранившись у людську несправедливість, навіть поранившись крізь бездушність системи, бо money is the power, ми даємо собі шанс вірити людям. Ми стукаємо в серця тих, хто поруч, і вони нас чують. Ми згадуємо Рузвельта, який казав: роби те, що можеш там, де ти можеш, з тим, хто біля тебе, там, де ти є. І в цих словах є сенс. Ніколи не губіть барв і пензлів, навіть після найважчої поразки, навіть після моментів найбільшого болю. Знаходьте в собі сили відкриватися новим почуттям.
Малюйте сонце. Малюйте зорі. Нехай вони осяють найтемнішу ніч. Будемо разом малювати ніч, а в цьому, я сподіваюся, мені допоможе гурт «Два кольори». Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що світить і швидше. Найтепліші слова, найдивніші слова. Гаму бар піднеси, чари темної ночі, що навколо гірки розцвіте. Ну, а сам ти який? Вечір, ніч, а чи рано, що на серці, камінь чи ніч. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні, вирушаємо в путь, що вгорі. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні, вирушають у путь, що вгорі. Вирушають у путь, що вгорі. Генія слова і рими Бориса просимо дуже. А що ви думали? Такі красиві дівчата, такі харизматичні дівчата не зможуть розповісти про себе. Не зможуть розповісти про себе. Я дуже рада буду, якщо наша чарівна керівниця, наша солистка, наша Іринка разом з Борисом зможе трішки розповісти про цих чарівних дівчат. Ну, десь я обіцяю вставити свої 5 копійок так само. А поки що, я думаю, буде дуже-дуже правильно, якщо ви, всі присутні, сьогодні трішечки відставите келихи і щирими теплими облисками покажете, наскільки приємно, я сподіваюся, що було приємно, чути спів цих прекрасних талановитих дівчат. Отже, обласки. Коли два кольори співають, направду серце завмирає. Всі слухають і відчувають, що серед них любов співає. Бачка – це наша душа, наша професійна співачка, тому що вона у себе вдома вона співала в колективі вокальному «Вітовчани». Це її попередня сім'я, а зараз це її родина «Два кольори». Вона у нас музична душа, вона нас об'єднує, і ямочки ми дуже любимо. Ти нам подруга, мама, ненька, ти нам учитель на уроках. Тебе ми любимо, рідненька, і твої ямочки на щоках. Геолог, доктор Анна. Вся в науці з ранніх літ.
автор виставок, робіт. В експедиціях бувала, всюди золото шукала. По лісах, по горах йшла, золотішка не знайшла. Знайшла. Це інше перша. Знайшла. Все ж копала не дарма, стала золотом сама. Ви то скажете? Ну скажу. З чим має справу? Так, з ким ми маємо справу? Ми маємо Аня геолог це глибина. Це глибина, інтелігентність, інтелект, порядність, чувство гумору і дуже класний друг. Дякую. А оскільки вже на мене так чуть-чуть сфокус золото я Де знайшла. от Да. В Магадальській області дуже багато. Знаєте, оскільки вже заговорили про те, що я геолог, то знаєте, в мене така профдеформація. Бо для мене меандри це звивисте річище ріки. І власне поезія нашої Жені це такий чистий, потужний струмок кришталевої води, який торує собі шлях, крім оцей такий щільний граніт буденності. Женя. Обласки Ані. Людина змогла дуже багато зробити, але ми завжди зустрічав чомусь. Якось був в Барселоні і в трамвайному вагоні бачу дівку молоду. Дівка нібито знайома, та з очима сталася втома, зараз ближче підійду. Розступіться, добрі люди, бо ж цікавість тисне груди. Дівка ж неабияка, симпатичної брюнетки, стройні форми, як атлетки. Тільки хто ж вона така? Де ж я бачив тебе краля? Придивився, баба Галя. Давайте привітаємо Галю, вона стала тиждень тому стала бабусею. Галя психолог, вона гармонія в нашому колективі. Вона знаходить якісь шляхи до серця кожного. Я вас всіх просто люблю. Ви ж бачите, які ми спокійні всі. Любов пробиває всі дійсно і перепони, і дороги. І це єдиний шлях, який може об'єднати. Це не колектив, це суцільна любов. Обласки. Анжелочка це типова, ні, ну можна сказати, це українська жінка, красива, емоційна, многофункціональна, енергійна, дружня. Так що вона об'єднує нас всіх. Наш колектив об'єднує своєю енергією, своєю добротою. Кажи. Для Анжели у нас дуже смілива епіграма, але з її дозволу зачитаю. І Антоніо тим більше вийшов, вона так що сказала, можна. що це все правда, а Антоніо вийшов, тому. Той, хто Анжелу добре знає, в захваті від її ідей. Дружить з Анжелою бажає кожен мужчина. Навіть гей. І в цьому дивного немає. Вона танцює і співає, вона готовить, прибирає, вона красиві очі має і повну пасуху грудей. Якщо моє і правда. Зараз Женя тебе. Власне, так. Женя представить керівника. Всі знають, що дуже важлива штука сказати про керівника. І, звичайно, було б дуже сумно, якби на цій патетичній ноті в мене не здух телефон. Але зараз Борис мені дасть текст, а я поки що скажу. Чесно, народ би так спеціально не придумав. Я знала, кому відсилати, а поки я скажу від серця. Знаєте, сьогодні ми бачили фантастичний момент, коли Моцарт, якого, відверто кажучи, важко підкорити, завдяки колективу і найважливіша штука, завдяки Ірині, зазвучав легко, граційно, з величезним почуттям смаку і легко. І сучасно. Перш за все, сучасність це наше все. Що нас тримає разом? Нас тримає разом колектив. Що нас тримає разом понад усе? Чесність
щирість і безкомпромісність нашої Ірочки. Людина, яка вміє заразити своєю ідеєю, яка вміє захопити всіх, підкорити і вміти мотивувати працювати, що дуже важливо. А ще це людина великого серця, великого вміння дружити, яка завжди щира і щедра з кожним. А зараз буде нарешті вірш. Дуже тебе любимо. Так. Натхненно музику творити. Відчуть крізь клавіші політ. Мистецтвом будь, мистецтвом жити. Уміть мистецтво принести в похід. Підкорювати і луки, і доли, здійнявшись на щабель гори. Робити рух, красу і колір, і колектив два кольори. Служити сонцю, світлу й миру, щоб вкотре довести одне. Коли за інструментом Іра, наш хор і Моцарта утне. Ввижалась Індія. Щодня, щомиті. Казкові лазурові береги. Бурштинові і камінні дивоцвіти. Місця, де все на світі до снаги. Ввижалась Індія. Палка одвічна мрія. Довершеність в найвищому щаблі. Питалася, а хто ж мене відкриє? І попливли завзяті кораблі. Ввижалася. Причаяно гаряча, манлива у незнаності шляхів. І кораблі молились на удачу, крізь вітер ідучи до берегів. Здолавши шторм, неволю, невезіння, зрадливу хвилю ваблячи стерном, під неба обнадійливим склепінням, йдучи до горизонтів набрелом, ввижалося. Омріяне, так близько, незвідана земля, найближче з див. Хоч Індію зазначено у списку, пишайся, ти Америку відкрив. Відкриваємо нові світи. Випередила. Що з того Мені вийшло? довелося писати про іншу іспанську знаменитість. Я згадав, як багато років назад перший раз приїхав в Іспанію, і в нас була екскурсія. Ми їздили в Фігерас, музей Далі, потім замок Гали. І екскурсовод розказував нам історію життя Далі. Дещо я забув, але дещо запам'ятав. Так, історія Сальвадора Далі, очима хлопця з українського села Тур, Волинської області, Ратнівського, а нині Ковальського району. За морями, десь вдалі, жив маляр і звав Далі. В нього дівчина була, називалася Гала. Раз побачила вона на заборі письмена. Придивилася, ого, це ж мазня Даліного. П'яно викрасив забор хитромудріший узор. Галя мудрою була, самогону взяла. Наливає 300 грам, щоб Далі напився в хлам. І ця подія вдалася. І вона до нього красить. Раза 3, може, мазнув, плюнув носом і заснув. А зранку ж ту мазню Гала на базарі продала. І пішли в них діла. Торгувати йшла Гала, а Далі безбожно пив. І полотнища творив. І так його алкоголізм заснував сюрреалізм. Знаменитим став Далі. Заробив на Жигулі. Далі Галі завдяки за кордон пішли чутки. Кучу всього продали і в Америці були. Став Далі мільйонер. Довго жив, поки не вмер. А перед смертю той Далі замок прикупив Галі. Я там був і бачив міст. Я тепер сюрреаліст. Підберу житейський тон, не наливиш
самогон. Приберу життєвий пункт, напишу йому експромт. Ти на мене не дивись. Маєш гарний шлях, Борис. Маєш ягідку таку, жінку, юну і палку. Бог синами одарив і талантом наділив. Маєш посмішку юначу і ласкаву щедру вдачу. Кожній слово добре дав, нібито поцілував. Тож не жми мене за плечі, а роби уже свій вечір. І оплески нашому талановитому Борисові Кисилю. Я щаслива, що сьогодні, окрім двох кольорів, в нас буде звучання тієї музики, яка творить так само українську культуру. Нову, цікаву, яскраву. Я думаю, буде дуже правильно, якщо ви почуєте, як це звучить від серця. Оскільки ми сьогодні чули гарний академічний спів, сподіваюся, чули красиву інтерпретацію злагоджених жіночих голосів, почуємо трішки музики, який відчуває чоловік. Як її відчуває серце творче, серце талановите, серце живе. Я щаслива, що сьогодні мені Господь послав таких друзів, які вміють висловлювати свої почуття мовою малюнка, мовою мистецтва, мовою зефірної флористики, мовою ляльки, зробленої руками, мовою, і це стосується нашого джерела добрих справ, мовою поезії, мовою вчинку, мовою вірша і мовою музики. Тому я думаю, я поки що прочитаю декілька віршів, якщо Максим зможе трішки мені акомпаніювати, буде добре. Чи вам вже забагато поезії, чи ще пару штук витримаємо? Витримаємо. Я буду дуже щаслива прочитати вам ще буквально вірші 3, а потім ми ще трошки навіть зіграємо і заспіваємо. Правда, Максима, ми заграємо сьогодні? Тому я дуже хочу, щоб ви підтримали мого близького, щирого друга. Людину також багатьох талантів і чесної душі. Оплески, Ліщов Максим! Поки він буде трішки грати, я вам трішки почитаю. Підніми мене із пороху, найсвітліший. Ні от душа одна сьогодні не зможе більше. Підніми мене хочеш, аби відродилась, аби 100 стражденне серце за мить забилось, аби знов почався час, і настало літо, і на золотих ланах росло наше жито. І жива, мов сніг, вся вода в криниці, і розмови, мов змах крила в світлиці. Підніми обіруч, прошу, найдорожчий. Я за рід і за дім, нині як на прощі. Тільки ось втелили шлях мені ями й терни. Як нести самій голіруч оці правди зерна? Підніми, більше не журись, скоро відновлюся. Феніксом з легенд стрімко відроджуся. Хай зневіра й біль скорбні мої шати. Я люблю, і мене вам не подолати.
що ж буде завтра? В юних думках в когось надія, а в когось шлях. Гілля калин похилилася. Мама, кому ми молилися, скільки ще забере вона моїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини. Все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі. Літали дні, гілля калин похилилося. Мамо, кому ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, де ми колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося. Мама, не ти ми молилися, скільки ще забере вона моїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Я думаю, що в принципі всі це знають і так, що це людина, яка, по-перше, вона суперталановита в усьому, що вона робить. Це явний показник успіху. Другий показник, що вона вже має свою ком'юніті. Це, в принципі, всі ми з вами. І я теж дякую, що... Фан-клуб, так? А? Фан-клуб. Так, типа того. Спільнота. Так, красиво, спільнота. В принципі, робити такі заходи по всьому світу, мати на це енергію, писати ще нові твори, видаватися. Це, енергія має бути. Я просто тут ще раз сиплю. І просто хочу сказати тобі дякую, що ти є. І я дуже радий мати таку подругу, близьку подругу. І я думаю, що ви всі, в принципі, так її сприймаєте. Тому давайте за Женю. Тільки лютий за вікном.
мила, коли з тобою літаю і знову, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом. Бо не бажаю ні хвилини самоти, і так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову, і знов. Час і в голові дивні думки, і в голові пусто. маю я Очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. Пара-пам. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов земному небі, мила, коли з тобою літаю я знову і знов, літаю я знову і знов. Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, каже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона. А вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати всю печаль. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося в де русифіковані міста. Прошу зауважити. Лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я моя дівчинко печальна, моя доля золота, я продовжую кричати, ніж безмежна і пуста. Ой, гарна
така гарна, як в небі зірниця. Гарна була, гарна, не мала я пари. Гарна була, гарна, не мала я пари. Та за мною йшли хлопці, гей, гой, та за мною йшли хлопці, гей, гой, та за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна,